У Чернівцях з 1 липня зросте тариф на водопостачання та водовідведення. Як повідомляють на сайті національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, вартість зросте приблизно на 30%. Також зазначають, що тариф підвищиться у два етапи: з 1 липня та з 1 вересня. Здорожчання стосується не лише чернівців, а й усіх міст України.